Продовжуємо прямий ефір на телеканалі «Київ». За кілька хвилин готові будемо почути ваші питання. Дякую всім, хто вже телефонував і, сподіваюся, так само активно долучитися. Отже, я нагадую, що сьогодні у Мінську відбулася в черговий раз зустріч. Ну, кажу в черговий, бо це дійсно так. У нас з вами очікування, що ми як чуємо, що у Мінську має збиратися тристороння контактна група. Ми думаємо, що мають бути певні результати. Вони є, можливо, вони не так коло реалізовуються, як би нам разом з тим хотілося. Наступна зустріч вже анонсована, вона має відбутися 21 вересня, але в ході переговорів у Мінську сьогодні учасники української делегації ще раз переконалися в тому, що немає з того боку дійсно конструктиву, немає певних рішень важливих. Чому так? Вкотре говорили про обмін полоненими. Власне, це теж сьогодні згадаємо. Мінськ. Що відбулося, про що говорили, умови перемовини, умови припинення війни на Донбасі, які результати сьогодні були зроблені. З цього, власне, розпочинаємо з цієї теми. Ну, і щоб далі не забігати, трошки пізніше проанонсую теми, які, власне, будемо обговорювати протягом цієї години. У нашій студії Василь Яблонський, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, 223-09-71. Будь ласка, 223-09-71. Зараз цього розпочнемо, щоб трошечки дійсно тему нового сезону політичного роботи Верховної Ради розбавити, але трошки пізніше про Верховну Раду теж ще й обов'язково поговоримо, тому що ну, ми розуміємо, якщо мова йде про вибори на окупованих територіях Донбасу, а це питання сьогодні піднімалося у Мінську, то ми розуміємо, що тут теж є важлива і велика роль саме роботи Верховної Ради України, ну, тому що депутати мають проголосувати за закон. Так, 223-09-71, готові будемо спілкуватися. Дуже рада бачити, Василю. Добрий вечір. Добрий вечір. З цієї теми розпочнімо, трошки пізніше до Верховної Ради дійдемо. Що сьогодні дійсно, ну, по-перше, сторони говорили на початку, що є, ну, тиша певна. Певна тиша є. Ті сподівання, які що з 1 вересня мають взагалі припинитися будь-які бойові дії, не так. В принципі, дії відбуваються певні, на жаль. На жаль. Але якраз дуже важливі питання обговорювалися щодо полонених. Ми найближчим часом, я сподіваюся, матиму нагоду поспілкуватися з Юрієм Тандітом, радником голови Служби безпеки України, що нам він скаже щодо полонених і наскільки це питання сьогодні піднімалося у Мінську. Цього тижня ще раз нагадую, шановні глядачі, 2 роки виповнилось 5 вересня Мінським домовленостям, 2 роки тому. Мінську-1. Мінську-1, потім був Мінськ-2, зараз же говорить про Мінськ-3. Ну, немає Мінська-3 поки що. Да. А буде, як думаєте? Чи все-таки цей формат? Я не хочу казати ну, себе. Насправді, невиконаний Мінськ-2 і говорити про Мінськ-3 якби немає сенсу. Тому, я думаю, ну, це є якби тактика Путіна, затягування, перенесення термінів, розмови і все таке інше, а врешті-решт не виконувати нічого. Тому, ну, якби один раз були зроблені поступки і після активізації бойових дій Мінськ-2 зупинив таку активну фазу війни, але далі фактично жодної із домовленостей вона не виконана, в принципі. Ну, є, скажімо, така напівдомовленість про припинення вогню із великокаліберної зброї, але тим не менше ми знаємо, що час від часу бойовики провокують, наші відповідають. І таким чином і ця домовленість також не виконується. Тому фактично найголовніше досягнення Мінську – це зупинення активних бойових дій. Тоді ще 2 роки тому, да? Власне, ну так, це, скажімо, Мінськ-1 – це наслідок Іловайську і оцього вторгнення російських військ. Мінськ-2 – це вже наслідок Дебальцева і інших речей. Тому так, ну, про це треба говорити, нагадувати, тому що ну дійсно багатьох да, зараз можуть телефонувати, я сподіваюся, що долучаться. Будуть говорити, що ну
Це треба забувати взагалі про Мінськ. Так глядачі говорять, так говорять українці, тому що, я ж кажу, ми чуємо про ці зустрічі, але треба відверто, шановні глядачі, говорити, що вони будуть продовжуватися, ці зустрічі, триконтактні, будуть збиратися, перемовини будуть продовжуватися, і саме у Мінську. Ну, ось така історія. Хоча, ну, ми розуміємо, що, як я вам називала днями, да, мінські домовленості зайшли у глухий кут. Ну, насправді, якщо окремо по деталям подивитися, що так і є. І ми знаємо цей глухий кут, це Російська Федерація. Да, да. Ну, це треба теж, щоб глядачі чули і знали. Телефон працює? Будь ласка, 223-0971, долучайтеся. Тема дуже важлива. Але сьогодні кілька важливих питань такі обговорювалися. Політична підгрупа сьогодні в Мінську обговорила питання організації виборів на Донбасі. Шановні глядачі, хочу, щоб ви про це також почули. Мартін Сайдік, якого ми неодноразово згадуємо, коли піднімаємо тему Мінську, нагадую, це спецпредставник ОБСЄ, що сьогодні політична група таки обговорила модальність виборів та їх фінансування. Також, за його словами, обговорилось питання безпечного проведення виборів в ОРДЛО. Разом з тим, Оленіда Кучма, який представляє Україну в даних перемовинах, наголосили, що праймеріс, які готують в ОРДЛО, суперечить мінським домовленостям. Тобто там вирішили, бачите, яким шляхом піти. Праймеріс, ну, це так, можете ви детально, щоб не говорила, праймеріс, що це таке? Праймеріс – це, скажімо так, дослідження, дослідження ну, можливих результатів виборів, які можуть відбутися, але це повна дурниця, оскільки проводити праймеріс, не знаючи, за якими, скажімо, правилами все це буде відбуватися, за яких умов, це все рівно, що, ну, якби, провести все, що завгодно, ну, умовно кажучи, там, благодійний концерт. Результат буде приблизно той же самий. Тому, насправді, це є, якби, такі провокації, це є таке підштовхування, якби, України до того, щоб проводити вибори на умовах Путіна. Ну, очевидно, ми знаємо, що Україна на це не погоджується, і очевидно, що це є лише, ну, скажімо, певні розмови і не більше того, оскільки проводити вибори за умови наявності незрозумілих озброєних людей, за умови наявності на цих територіях іноземних військ, озброєнь, фактично стану війни, ну, очевидно, ну, я не знаю, хто тоді ці вибори признає, ну, крім Росії, можливо. Вже стурбованість висловила українська сторона щодо даного праймерізу, який хочуть провести, ну, зацитовую, як дійсно це викладено з української сторони, провести в ДНР через те, що їх проведення не відповідає Мінським угодам. Про це повідомив прес-секретар представника України Дарка Оліфер на своїй сторінці мережі Фейсбуку. Так, подібні заходи не відповідають Мінським домовленостям, додала Дарка Оліфер. Ну, ось така історія. Тобто, я до чого насправді це запитала? Тобто, тема виборів на Донбасі, вона нікуди не поділася за літо, правда? Ну, літо просто було. Тут депутати повернулися. Все-таки, ну, власне, можемо говорити про те, що найближчим часом у Верховній Раді України таки з'явиться законопроект, ну, а після того, можливо, це стане законом, за яким таки будуть проведені вибори на окупованих територіях Донбасу. Законопроект може з'явитися. Законопроект може бути проголосований. Але він вступить в силу тільки тоді, коли буде контроль над цими територіями і контроль не бойовиків. Окей. Є у нас додзвонювач. Добрий вечір. Добрий вечір. А от має такий вопрос. Оці мінські договоренності, вони більш-менш зараз впливають тільки, ну, на обмін пленними, тут положительна сторона, ну і на временное прекращение, ну, активних бойових дій нету, а временное прекращение даже на ведение огня вони влияють. На все остальное тут ніяких влияний нету, тільки на бумаге. Но з другой стороны, получается, що тут взаимные неуступки. Не Донбас не йде на уступки більше, не Київ йде на уступки. Но мені кажеться, що якщо ці території, щоб вони залишилися в составі України, це можливо тільки на системі повного їхнього самоуправління, або автономізації, а по-другому це буде в кращому випадку Придністров'я або Абхазія, а в худшому випадку те ж саме, но ще з стрільбою і своєю. Ми вас почули, дякую. Дякуємо, правда, глядач не представився. Ну, все, насправді, все це говорено-переговорено, незрозуміло, на які поступки має йти Київ.
незрозуміло, скажімо, про яку автономію можна говорити на Донбасі. Ми, ну, скажімо, на основі чого автономія? На основі того, що росіяни ввели війська і треба оголошувати там автономію. Ми, очевидно, прекрасно розуміємо, що, власне, це і робиться для того, щоб тримати Україну постійно в підвішеному стані, для того, щоб ми не рухалися шляхом змін реформ, шляхом європейської інтеграції, для того, щоб росіяни через, ну, скажімо, це утворення, якщо б гіпотетично допустити, що ми йдемо на якісь поступки незрозумілі, вони, до речі, такі не були озвучені глядачем. Я думаю, що це шлях в нікуди, тому що намагання, будь-які поступки, вони породжують ще більший апетит в агресора, і це буде в кращому разі буде статус-кво, в гіршому це будуть якісь спроби подальшого розширення, скажімо, контрольованих терористами, бойовиками територій. Зрозуміло, що вони, чого вони хочуть. Вони б хотіли вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, і таким чином, ну, по крайній мірі, намалювалися б якісь завершені одиниці, тоді можна говорити про якісь, ну, скажімо, якусь автономію. А вона, ця автономія, куца. Фактично, українські війська стоять в Донецьку, українські війська стоять біля Луганська, і це страшенно нервує. Вони нічого не можуть зробити із цією ситуацією. Тому, ну, як на мене, ні про які поступки аж до виконання мінських домовленостей не може бути, тим більше, що нас підтримує світова спільнота. Як глядач сказав, це його право. Я навіть не хочу коментувати, щоб потім не було нарікань. Але весь, ну, Європа, да, там Оланд, президент Франції, Ангела Меркель, канцлер Німеччини, всі навпаки говорять, що Україна якраз виконує, да, там домовленості. А глядачі в нас, як, ну, принципова позиція, що дві сторони не виконують домовленості. Де ви? Ні, ну, це не всі, звичайно. Ну, не всі, але є, я просто разом, ну, я хочу, ну, у нас є важливі гравці на цьому полі, так? Є Німеччина, яка там Франція, да, там Штайнмайєр, якщо ми чуємо мою думку. Ну, окей. Ну, і всі якраз говорять, що Київ виконує і має продовжувати виконувати, і це робиться. Ну, у нас є моральна перевага в тому, що ми в основному виконуємо всі ці домовленості, Росія не виконує їх взагалі. Практично постійні порушення режиму тиші, бойові дії, провокації, немає відновлення кордону. Ну, ці всі болячки, якби, відомі, і перераховувати їх, якби, зайвий раз немає потреби. Так само історія з виборами. Не будуть проведені, але будуть проведені за умовами України. Ну, принаймні, так має бути, правда? Звичайно. Звільніть території, да, вийдіть. Це насправді, ну, коротко і ясно. Дякую вам, шановний глядач. Ще у Мінську сьогодні домовилися, ну, про так зване, але бачите, в лапки це береться насправді, тому що, ну, ми розуміємо, про безстроковий режим тиші. Ну, всі тільки за. Звичайно. Але що це означає, знову ж таки, на практиці? Означає на практиці, що бойові дії не розпочнуться. Але ми бачимо, що він фактично, була певна ескалація до Дня Незалежності, потім була ескалація до зустрічі Великої Двадцятки. Але тим не менше, ну, скажімо так, Путін не зовсім вдало з'їздив на зустріч Великої Двадцятки, оскільки фактично Сполучені Штати одразу після цієї зустрічі оголосили про додаткові санкції стосовно росіян і російських компаній в зв'язку з Кримом і Донбасом. Тому, якби, не зовсім така вдала зустріч. Там же Путін погодився на продовження нормандського формату. Але тут теж дивно. Володимир Путін оголосив, що да. Потім прес-секретар президента Пісков говорить: ні, ну, ми ще не підтвердили свою участь. Тут якось так, знаєте, в розрізі інформація. Ну, може, Пісков не підтвердив свою особисту участь. Президент Франції, він говорить, що да, все, продовжуємо в нормандському форматі зустрічі там, ну, сподіваємося, що там... Ну, можливо, мало санкцій, хочуть ще.
Очевидно, а Росія хоче ще санкції? Так, очевидно. Тому що, ну, можливо, ну, розумію, можливо сподобалось. Скептицизм, да, сподобалось. Навпаки, ну чому скептицизм? Це оптимізм до певної міри. Слухайте, як вам хочу сказати, сьогодні принципово подивилися, значить, телеканали американські, як подають, да, ну, з досить таких потужних, там, BBC американські, і Росія, як подавала зустріч саме президента Сполучених Штатів Америки. Невже там Путін був вищий за Обаму, ні? Ви знаєте, як Росія сказала в усіх своїх коментарях, те, що озвучували ведучі на початку сюжетів про поїздку. Вам конкретно, дослівно слова кажу російською, що президент Сполучених США Барак Обама глубоко просил президента нашей страны, России, Владимира Путина, чтобы он поговорил с ним. Ну, тобто, да, так прямо стояв, і Барак Обама просто просився на зустріч до... Ну, це видно по фотографіям. Дуже просився. Ну, це так, я вам кажу, це сьогодні дивилася. Ну, і як подає Сполучені Штати Америки? В них чиста констатація фактів. В них немає там... Я вам чесно кажу, мені так сподобалось. Маніпулятивних речей немає. Чесно, да, наскільки працює телебачення фахове. Конкретно, зустріч була, де вона там не була пропущена там в порядку денному, бо це дійсно, ну, не було головним питанням до зустрічі з президентом там Російської Федерації. Зустріч відбулася, обговорили коротко, чітко все, детально. Результатів досі немає, домовленостей немає. Чітко було озвучено. Все. Конкретика. Ну, треба, я ж кажу, і дати належне. І більше, ну, все-таки вони звернули увагу всіх своїх, те, що я бачила, більше все-таки питання сирійської, Сирії. Ну, традиційно, традиційно для Сполучених Штатів Близький Схід – це болюча проблема. Україна дещо якби нова, але тим не менше, ну, скажімо, там є більш активні військові дії, там з'явився новий потужний гравець у цій війні – Туреччина, яка фактично зайшла на територію Сирії. Тому це питання, ну, будемо відверті, весь світ не сидить і не спостерігає, затамувавши подих, що відбувається в Україні. Ну, у нас взагалі експертне середовище і досить фахове. Всі, хто приходять, кажуть, що, ну, світ поступово втрачає інтерес, ну, в цьому питанні до України, бо в кожній країні є свої внутрішні фактори, і вони є більш вагомими зараз, ніж зовнішні, ну, питання, і, зокрема, України. Да? Майже у всіх країнах, які зараз так поруч, там, мається на увазі багатьох питань, у всіх вибори. Ну, когось президентські, в когось, вибачте, парламентські на носі, так? Тому у всіх свої головні питання. Ну, звичайно, українська тема, вона впливає і на внутрішні, ну, скажімо, насамперед, на політичні перегони, але зрозуміло, що досить вміло грають, якщо говорити про Європу, це на питання біженців, на така дестабілізація соціально-економічної ситуації, етнічні проблеми, які з'являються, проблеми расизму, інші питання. І, власне, ці політики, які за час роботи яких з'явилися ці проблеми, вони досить серйозно втрачають в підтримці. Це можна говорити і про ООН, да, і за деякими даними він програв би вже в першому турі, він би не вийшов з першого туру в другий тур. Теж саме є певні проблеми в Ангела Меркель. Тому, власне, не можна так сказати, що от є виключно внутрішні проблеми в європейських країнах, і вони ними переймаються. Якраз проблеми зовнішні і невирішені українські питання, і проблема Сирії, і проблеми біженців в Європі, і все, що з цим пов'язано, і квоти, і перерозподіл між різними країнами. Все це, ну, скажімо, на обивателя, який звик жити в мирі, в спокої, і якби він розумів, що його ніхто не займає, і прекрасно, для європейського. Я не кажу, що це погано, я просто кажу, що була така ситуація. Зараз ці всі речі не подобаються, і зрозуміло, люди завжди хочуть отримати чіткі, прості, ну і популярні, в дужках популістські рішення інколи, про те, як вирішити ту чи іншу проблему. Не виходить на зв'язочок поки що радник голови СБУ Юрій Тандіт. Дійсно, ну, він якраз опікується питанням заручників. Що він
сказав сьогодні в ефірі п'ятого каналу, буквально зацитую, бо ну можливо не включимося, треба рухатися далі. Ви розумієте, прямий ефір. Що сказав Юрій Тандіт? На жаль, ми ще раз переконалися в тому, що з боку ОРЛО і ОРДО мало конструктиви. Ми розуміємо, що вони не ухвалюють рішення. Ну, ми розуміємо, про що мова, да? Ми ж готові до компромісів. Вони насправді чекають амністії, вони хочуть виторгувати амністію для своїх. Звичайно. Ми ж готові до компромісів. Можу сказати, що переговори Мінську продовжуються, будуть. Ми впевнені, що найближчим часом можемо говорити про певні результати. Говорили, зокрема, сьогодні про конкретні речі і про долю заручників. Хотілося б поспілкуватися з Юрієм Тандітом, уже чітку цифру зараз почути, насправді, скільки перебуває в заручників саме. Ну, ми звикли говорити в полоні, хоча в нас не оголошена війна, тому, вибачте, по документах вони проходять як заручників. Якби це страшно не звучало з моїх вуст, але ну, фактично так і є, на жаль. Цифру, я хочу почути, скільки наших українців знаходиться, є заручниками, але поки що не може. Не виходить на зв'язок Юрій Тандіт, а ми зараз міняємо тему, тому рухаємось далі. Є додзвонювачі, де не говоріть, будь ласка. Немає додзвонювачу. Ну все, ми тоді рухаємося далі. Єдине ще питання. Вчора президент слухали про послання? Ну, частково. Більше того, може б наш інститут і готував аналітичну частину, аналітичну доповідь. Бачите, дякую. Якраз це говорив президент, досить чітко я собі взяла цю тезу, тому що багато говорив і зрозуміло, що кожен почув те, що він, власне, хотів почути, я маю на увазі, для обговорення, для аналізу і так далі. Було питання якраз Мінську. Він говорив про це. Ну, по-перше, сказав, що чітке відновлення кордонів 91-го року, так, не обговорюється жодні питання, не в обміну щось, просто чітке відновлення кордонів. І пригадав якраз Мінськ і пригадав також Женеву. У нас ще є Женевський майданчик. У нас є Женевський майданчик, у нас є нормандський формат, у нас є Мінський, як би там не було, але Мінські домовленості. Але раз в нас спливає все одно всі, і глядачі навіть, наскільки мудрі, я маю на увазі, що ну, володіють інформацією, все одно всі згадують Будапештський меморандум. Є сенс взагалі говорити про Будапештський меморандум зараз, от сьогодні? Сьогодні маємо 7 вересня 2016 року. Я не хочу там, 2014, можливо, там ще на початку можна було говорити. До того моменту, як Росія його ж сама, вибачте, ну, і не споплюжила. Але сьогодні є сенс взагалі про Будапешт? Ну, про Будапештський меморандум президент говорив під час виступу перед військовим парадом. Я думаю, що можна згадати одного з російських монархів, який сказав позаминулому столітті про те, що потім і англійці про це говорили, що в нашої країни є два потужних союзники. Перший – це наша армія, другий – це наш флот. І ми повинні також розуміти, що насамперед, найбільші гарантії нашої безпеки – це боєздатність нашої армії. І це дійсно так. І президент вчора про це говорив, да? Про обороноздатність будемо нарощувати. Знову ж таки. І ми прекрасно розуміємо, що світ в той момент, коли підписували меморандум, ну, дивіться, для того, щоб ми також не завищували планку, на початку серпня 91-го року президент США Буш, будучи в Києві разом з президентом СРСР Горбачовим, говорив про те, що треба зберігати Союз. Тому я просто кажу про оцінку ситуації, оцінки ризиків, які відбувалися там, скажімо, в 90-х роках. От настільки навіть Сполучені Штати теж отримали прокол певний в зовнішній політиці, тому що ми прекрасно пам'ятаємо, що 24 серпня було проголошено незалежність України. Те ж саме приблизно відбулось і з Будапештським меморандумом. Був мир, дружба з Росією, немає холодної війни, перестройка, гласність, політика, нова Росія, нові цінності. На цій хвилі підписали такі от речі про відмову України від ядерної зброї. І фактично всі радісно погодилися, от зняли проблему, і всі радісно погодилися з тим, що ми її вирішили, і всі підписали цей меморандум. Кожен, очевидно, хтось вірячи, якби, ну, скажімо, там, представники західного світу, які більш, ну, скажімо, живуть такі в сталій системі координат права, вони, якби, розуміли про те, що ці речі, ну, очевидно, будуть повинні, якщо підписали, то повинні виконувати всі.
оскільки є певні домовленості, є певні якісь слова, не тільки слова, але й підписаний папір. Росіяни, знову ж таки, як казали європейці в свій час, що договір з росіянами не вартий навіть того паперу, на якому він написаний. Тому, власне, це, скажімо так, Будапештський меморандум, дотримання його, це, ну, ще одне підтвердження цієї тези. Зрозуміло, що ніхто за нас воювати не буде. Ні, ну, і ніхто, ніхто не підставить свою країну, скажімо, під ядерний удар, яка б там не була ця ядерна зброя, але вона є другою у світі, в якому стані, то інша справа. Але, тим не менше, росіяни і московська держава – це є загроза для, для усього світу. І протистояння, скажімо, задля України ніхто розгортати не буде. Інша річ, що є якби перевірена модель, чи перевірена президентом Рейганом, коли фактично через економічні санкції завалили Радянський Союз в свій час наприкінці 80-х, 90-х роках. Адміністрація президента Обами, очевидно, пішла цим же шляхом, коли, от, власне, через закручування гаяк, через перекриття кисню намагається таким чином, якби, з одного боку, показуючи чи нагадуючи про досвід, який є, який вже мав би бути, скажімо, там в Росії, оскільки розпався Радянський Союз. З іншого боку, все ж таки є певний тиск, і він є досить болючий і відчутні ці санкції. Тому світ цивілізований обрав шлях санкцій, шлях такого задушення в обіймах, я б сказав так. Так, ми продовжуємо сьогодні без перерви, рухаємося далі. Ну, дійсно, хотілося, щоб питання заручників обговорювалося. Якщо ще вийде на зв'язок Юрій Тандіт, готові будемо поспілкуватися, власне. Будь ласка, шановні глядачі, думаю, вам також буде цікаво. І від вас чекаємо дзвіночки 223-09-71. Телефон незмінний, тому, будь ласка, долучайтеся. Зараз попрошу, щоб ми подивилися. Ну, те, що обороноздатність питання, і це дуже важливо, про це всі говорять. І депутати, до речі, долучилися, я не знаю, може так, і вони раніше про це говорили, але вчорашнє дійсно послання президента майже з усіх фракцій, всі розуміють, ну, там Народний фронт, Блок Петра Порошенка, Самопоміч, що обороноздатність треба нарощувати. Батьківщина, Радикальна партія, про це всі, все, власне, говорять. Давайте зараз послухаємо Юрія Березу з Народного фронту. Сьогодні брифінг у Верховній Раді давали. Що Народний фронт з цього приводу думає щодо обороноздатності? Але там дуже важливий один момент є, який, ну, я думаю, що ви помітите. Прошу, ми його обговоримо. Слухаємо Юрія Березу. Коли ти чуєш в Верховній Раді про те, що у нас якби нема війни, якби в нас багато проблем, які не пов'язані з війною. Люди добрі, одумайтесь. Війна не припинялась. Третя світова війна йде на теренах України, яку веде Російська Федерація проти України. Друга інформаційна війна не припиня... вже почалася. І, на жаль, ця друга інформаційна війна ведеться в стінах також Верховної Ради. На сьогодні надважливо все ж таки згадати про те, що це наші брати, діти, батьки знаходяться в цих окопах. Треба згадати про те, що у нас не прийнята низка надважливих законів, які стосуються української армії. Ну, ось бачите, ось так. Всі це розуміють. Ну, про інформаційну війну ми чули з уст Юрія Берези, але він мав на увазі внутрішню війну інформаційну в Верховній Раді. Я думаю, що вона не тільки розпочала зараз, вона завжди там була. Ну, різні політичні сили представлені. І кожного своя, вибачте, риторика. Не забуваємо про присутність опозиційного блоку, який нікуди не дівся, працює, да, які готові були влітку, до речі, скласти мандати. Ну, принаймні, говорили про це, що складемо мандати. Не склали і працюють, вибачте. А ми маємо ці всі речі пам'ятати. Зараз не тільки про опозиційний блок. Про там інші говорили, да, там, і радикали скільки говорили. Да, там, ну, треба зробити все для того, щоб перевибори були,
Але ніхто не складе, от ви ж самі розумієте, що отак от добровільно ніхто не складе мандат. Як би там, це надзусилля, надособисті. Це треба, звичайно, да. Так. Бо що, ну вже ж... Я думаю, що будуть далі ситуація буде розхитуватися, ну, скажімо, тими політичними силами, які не, які, скажімо, не увійшли до нової коаліції. Очевидно, от зростання рейтингу їм якби підказує наступний шлях розхитувати ситуацію в парламенті і проламати, зробити парламент недієздатним і таким чином піти на нові вибори, отримати більше голосів у Верховній Раді, впливати на утворення Кабінету міністрів і таким чином, ну, якби повернутися у владу. Я думаю, це така схема досить прозора і зрозуміла. Хоча, знову ж таки, в мене є дуже великі сумніви, що, ну, скажімо, ці люди, які зараз, якби, ну, ще донедавна були в такій в єдиній коаліції проєвропейській, зараз вони, якби, зайняли чітку позицію проти уряду, проти президента, наскільки вони зможуть швидко і докорінно змінити ситуацію з тими ж самими тарифами чи з зараз про це продовжимо. Зараз ситуацію. Для завершення теми, бо бачите, вже більше ніж півгодини про це говоримо, хоча можна говорити і довго, бо це важливо. Щодо Мінську, нас вийшов на зв'язок, за що величезна подяка, Юрій Тандіт, радник голови СБУ. Пане Юрій, добрий вечір. Добрий вечір. Рада вас чути, Лейла Мамедова, телеканал «Київ». Пане Юрію, розкажіть нам, будь ласка, сьогодні у Мінську питання щодо наших заручників і обміну полонених піднімалося? Так, ми ще раз підтвердили готовність к освобожденню по формулі «всіх на всіх». Ми до цього готуємося. І зробили все, щоб сильно процес этот був возобновлен. Во всяком случае, у нас открытая позиция. Я думаю, что уже и представители Российской Федерации, которые присутствуют на всех заседаниях, и тем более представители ОБСЕ, в этом убедились. Пане Юрію, скажіть мені, будь ласка, про яку кількість наших українців, я маю на увазі заручників, зараз, от на сьогоднішній день, на 7 вересня цього року, яка, скільки це людей? Простите, если говорить о наших заложниках, то мы на сегодня говорим, что их на вчерашний день было 109 человек. 109, да? Скажу, что, к сожалению, эта цифра возросла из-за того, что несколько дней назад двое наших граждан, которые жили на территории, которая подконтрольна Украине, территории, где действуют законы, их пригласили в Донецк на праздник «Друзья». Так. И как только они туда выехали, их сразу там задержали. Это лишь пример того, что действительно каждый заезд туда, на территорию временно оккупированных районов Донецка и Луганска, очень опасно для любого гражданина Украины. Я еще раз использую такую возможность, хочу предупредить всех, кто хочет туда поехать, или есть такая необходимость еще раз подумать об этом, потому что действительно там нет никаких гарантий, что вас не задержат, просто без суда и следствия не спрячут или не увезут в неизвестном направлении. Это цивильные двое, правильно я зрозуміла, да? Вы знаете, нет, один из этих двух людей является сотрудником одной из силовых структур, и он поехал в Донецк на свято к своим близким. Я зрозуміла. Юрію, от ви просто задали тільки що в тому, що ви говорили, що щоб не сталося так, бо часто буває, да, беруть заручники, а потім, вибачте, вивозять, да, і в Російську Федерацію, і там в тюрмах тримають. Щось в Мінську про цих наших, от, зокрема, військові. От я знаю навіть, спостерігала нещодавно кадри, бо Роман Біленький 2 роки тому він потрапив таки в полон, а потім його на відео бачили на одному з російських телеканалів, в одному з відеоматеріалів, що він вже в тюрмі в Ростові-на-Дону. Розмови про цих наших українців, про цих військових, вони в Мінську ведуться, чи це ми зараз говоримо тільки виключно про тих полонених, які перебувають на території ДНР, ЛНР, так званих, тимчасово окупованих територіях? Прошу. Ви знаєте, ми солдати
солдаты, и мы помним обо всех наших гражданах. Мы думаем не только о тех, кто находится незаконно в Донецке и Луганске, а также вопрос освобождения заложников касается тех, кто незаконно удерживается в Российской Федерации. Таких, по данным СБУ, 9 человек. Кроме этого, еще на территории временно аннексированного Крыма находятся наши граждане, которые не подчиняются незаконной власти, которых задерживают, и которые фактически тоже становятся заложниками. Хотя можно говорить о том, что фактически все граждане Крыма, они заложники. Но мы говорим о тех, кто законно считается по определенной процедуре Службы безопасности Украины заложником. И мы о них обо всех помним, и мы всеми ими будем заниматься, сделаем все, чтобы освободить их, потому что мы своих не бросаем. Дякую вам, Юрію. Я принципово, я знаю, ми з вами знайомі, ви були у нас в ефірах, не буду ставити питання, коли планується операція щодо обміну полонених, бо це закрита інформація, тому не буду про це питати. Це дійсно так, шановні глядачі. Вже по факту будемо тоді і зустрічатися з Юрієм Тандітом, з ним спілкуватися. Ну і взагалі ми з вами почуємо, коли відбудеться черговий обмін полоненими. Тут єдине, що Юрій сказав, всіх на всіх, да? Ну, розмови зараз ідуть. Тобто ми маємо, вибачте, віддати всіх. Теж у нас в полонах, і ми розуміємо. З самого початку, власне, говорилось про те, що буде обмін всіх полонених і просто без додаткових умов. Але це не відбувається. Такі речі, якби більш ніж дивна ситуація, коли працівники правоохоронних структур їдуть на окуповані території. Чесно, тому я запитала. Ви розуміли, чому я запитала? Я подумала, що це про цивільних мови йде, бо я розуміла, що не можуть силовики там. Людській безпечності просто немає меж, мені здається. Я отут теж так, тому я перепитала, але не коментувала. Вони підривають довіру до правоохоронних українських структур і, власне, до... Це ж зрозуміло, що коли, ми зараз без прізвища, бо ми його і не чули, коли людина представляє силові структури, правоохоронець, напевно... Діючий офіцер, очевидно. Судячи з усього, зрозуміло, що його, вибачте, вели фактично. Звичайно. Тобто знали, що він... бачите, ще двоє тепер. Я так розумію, що він з кимось був, ще двоє, виявляється, вже ще додалося, ще в заручника. Було 109, виходить так, що зараз у нас 111. Разом з тим, тут багато що дійсно можна говорити, але викликає, от ви сказали, і знову ще більше, то я не розумію, правда? Звичайно. Юрій Тандіт просить не виїжджати, звернення було, але... Здалося, що силовики на те силовики, що мають це і так розуміти. 223-09-71. Немає поки що додзвонюча? Немає. Але чекаємо, ще є час, тому попрошу, готові будемо обов'язково ще вас послухати. Прошу. Ми повертаючися до теми, комусь вона подобається, комусь не подобається, але Верховна Рада, як буде працювати, прогнози. І от ви згадали про вчорашнє, що ви брали участь в інституті активно, саме в... Правильно як? Ви аналіз проводили? Так, ми підготували документ аналітична доповідь до послання президента. Вона також була роздана народним депутатам. І був виступ президента, якому він говорив про ті речі, які вважав за потрібні. Година тривав цей виступ, це послання. Я ж кажу, сьогодні вже розбирають окремо, аналізують, про що говорив президент. І заклики були до того, що Верховна Рада має працювати конструктивно. Наскільки, з вашої точки зору, все-таки депутати... П'ята сесія розпочалася. Вже сьогодні можна констатувати факт, що не всі хочуть працювати, судячи з того, що не всі прийшли до зали засідання. І Андрію Парубію довелося таки по обіді завершити засідання. Завтра такий день, депутат від самопомощі в нашій студії озвучив, що насправді завтра важливий день, порядок денний досить насичений, там має прийматися важливі закони. Але разом з тим, хочу все-таки запитати, Верховна Рада України, в тому форматі, як воно працювало і попереднє скликання, та й зараз. Має право на існування в такому форматі? Робота саме Верховної Ради. Я не кажу про конкретних депутатів, взагалі робота. Багато, звичайно, треба змінювати. Насамперед, треба змінювати, скажімо, саму філософію роботи Верховної Ради. І, власне, це намагання потрапити до Верховної Ради представникам бізнесу, воно дуже шкодить, насправді, роботі Верховної Ради. Бізнесмени хочуть отримати захист.
Вони хочуть отримати захист в вигляді недоторканності. І таким чином багато хто з них йде просто до Верховної Ради. Далі відбуваються абсолютно неприйнятні речі поєднання бізнесу і політики. І врешті-решт те, що депутати не приходять на засідання, це насправді лише той прояв формальний. От їх немає на засіданні. А насправді, якщо людина володіє якимось великими активами, якимись підприємствами, і вона є, впливає на прийняття рішень, на прийняття законів, на прийняття бюджету, отут, власне, починаються найбільші проблеми. Тому питання в тому, як, скажімо, зробити Верховну Раду нецікавою для особистої участі бізнесменів там. Адже ми повинні розуміти, що з одного боку вона зараз дає якби такий захист надпотужний. Зрозуміло, що Верховна Рада зараз дає набагато більше дозволів на притягнення до кримінальної відповідальності, але тим не менше цей захист дуже великий. І дуже значне. І інша проблема – це те, коли народні депутати намагаються, очевидно, лобіювати свій бізнес, намагаються його прикривати усілякими можливими способами. Тому це, власне, ці дві проблеми, якщо вдалося переламати якимось чином ситуацію і заводити до Верховної Ради навіть людей, які б, ну, умовно кажучи, були б зв'язані із, там, скажімо, представниками бізнесу. Я просто допускаю цю ситуацію, оскільки ідеальної ситуації зараз не може бути, коли прийдуть там чесні юристи, економісти, і вони будуть працювати просто от, в такому вакуумі без впливів зовні. Але коли б цей рубіж прийшов, коли б бізнесменів ставало в Верховній Раді все менше і менше, зрозуміло, що ефективність роботи такої Верховної Ради, вона б зросла, і відповідальність також зросла б народних депутатів. Але все це йде через, не побоюсь цього слова, виборність, через виборчі цикли. Ми повинні розуміти, що у нас настільки нестабільна система, в тому числі виборча, настільки нестабільні ці всі виборчі процедури, коли ми не можемо формувати, грати на одному полі і формувати, скажімо, корпус депутатський за одними і тими ж самими правилами. Є дуже великі проблеми, коли правила ці досить часто змінюються. Вони змінюються не безпідставно, оскільки виборче законодавство треба удосконалювати, треба позбавитися і мажоритарної системи в тому вигляді, в якому є, вона є, і цих закритих списків фактично, на які немає впливу виборець і на які мають вплив лідери політичних партій. Тому це дуже велика проблема. Верховна Рада зараз вступає, фактично підходить до екватора оця сесія. Вона ж якби така серединна, одна з серединних сесій. Багато хто говорив про те, що ця Верховна Рада не доживе там до минулої осені, потім до минулої весни, тепер... Зараз, ну, кажуть, до минулої, до майбутньої весни. Так, тепер багато хто говорив про те, що і цієї осені будуть вибори. Ну, я б не поспішав, скажімо, говорити про ці, і, можливо, навіть про весну, хоча зиму треба пережити, вона буде складною. У нас є додзвонювач, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Ви в ефірі, ставте запитання, будь ласка. Якщо є додзвонювач, поговоріть, будь ласка, з додзвонювачем 223-09-71. Будь ласка. Не дочекалась людина, чи що? 223-09-71. Готові будемо ще все-таки, власне, послухати. Так, ну, я вже сьогодні це говорила, але ми розуміємо, що в нас, так, ця сесія розпочалася, ми вступили з тим поняттям, і це розуміння має бути, і це розуміє депутат, фактично, да, депутатський корпус, що в нас є частина, половина фактично, ті, хто
хоче працювати, я маю на увазі, навіть я не кажу, всі, вони всі говорять, що хочуть працювати, але я маю на увазі, що вони принаймні оголошують про готовність працювати, тому що ну, їм не потрібні перевибори. Є інша частина, яка все буде, напевно, робити для того, щоб все одно рано чи пізно ну, хитнулася ситуація. Будуть так, це робити. Так. Яким чином, от я хочу запитати? От як ви думаєте, от як будуть себе вести? Ми сьогодні спілкувалися з радикальною партією. Ігор Мосійчук нам сказав, що вони будуть конструктивно працювати. Він навіть там перерахував телефоном. Ми спілкувалися всі закони, за які будуть голосувати. До ну досить непогані. От на завтрашнє голосування там по дерегуляції ми тут чули теж питання. Ну відверто він сказав, що питання, якщо буде ставитися питання ринку землі, то одразу це не тільки буде блокування. Він як сказав, сказав, що грудьми ляжемо. Ну. В принципі, ніхто не сумнівається, радикальна партія може, вибачте, да? Але якщо зараз серйозно, ми ж розуміємо, що є питання, в принципі, які дійсно досить такі серйозні, і диспут може бути, дійсно може бути блокування, а може просто захочуть блокувати для того, щоб хитати ситуацію. Ну, я думаю, що... Варіантів багато, ну, кілька насправді. Знову ж таки, питання землі. Земля вже давно контрольована в Україні. І починати, скажімо, грати за відкритими правилами, це означає що? Це означає, щоб показати, хто володіє цією землею і зрозуміти, яким чином ці люди отримали землю у власність або під контроль. Тому це питання теж досить складне. І я пам'ятаю, так традиційно у нас там були комуністи, соціалісти, зараз їх вже, слава Богу, немає в парламенті, які постійно виступали проти ринку землі. Зараз з'являються їхні ідейні, очевидно, в цьому сенсі, послідовники. Це одне питання. Я не думаю, що воно буде найближчим часом розігруватися. Я думаю, що найближчим часом буде питання тарифів. Питання тарифів, яке буде обсмоктуватись з різних боків. Ну, ми ж, скажімо, зараз мало хто пам'ятає, що кабальні умови, від яких зараз вольовим рішенням Україна відмовилася по газу, уклала Юлія Тимошенко у 2009 році. Мало хто зараз про це пам'ятає. У нас, звичайно, цього... А люди не хочуть про це чути, я вам чесно хочу сказати. Цього мало хто згадує, і вони фактично кабальні до сих пір, якщо притримуватися духу і букви цих угод з Путіним, то ми були б вже взагалі, ми і так не сильно багаті, ми були б голі і босі. Зараз глядача послухаємо, і 7 хвилин, 6 навіть залишається. Говоріть ви в ефірі. Алло, добрий вечір. Говоріть, добро. Прошу. Це Константин, Київ. Я вважаю, що не все, слава Богу, як говорить ваш гость. А що він говорить? Чому в Верховній Раді нету комуністів і соціалістів? Тому що вони підтримують требування народу, розумієте? Зараз власть узурпована в руках якихось, по суті, кримінальних кланів. І вони там сидять в Верховній Раді. Що вони можуть зробити для народу? Ми вас почули, дякуємо. Тільки гість не говорив, що все добре. Очевидно, навпаки, але я ще раз підкреслю, що слава Богу, що їх немає, тому що, очевидно, вони чують народ, особливо там, скажімо, той же самий Семененко із своєї вілли, котеджу багато під Києвом і не одного. І люди, які контролюють великі підприємства, називаються комуністами. Вони прекрасно чують народ. Але, очевидно, роблять по-своєму. Тому говорити про те, що комуністи і соціалісти за народ, можливо, вони десь і є. За народ, але не в Україні. Це Василю, цей глядач пан Костянтин, дякуємо. Він кожен... Товариш, мабуть, Костянтин. Ні, він через день, ну, так. Я так помітила, постійно, і він постійно ставить це питання. Тому, ну... Постійно отримує відповідь. Ну, в різному форматі. Ось ви так відповіли. Інші гості по-іншому відповідають. Але ми вас почули. Дякуємо, зрозуміло. Новий є дзвіночок, так, і ще менше часу. Готові вас почути. 4 хвилини залишається, прошу. Добрий вечір. Добрий вечір. От я хочу сказати, все говорять про перевибори. А навіщо ці перевибори, якщо знову будемо вибирати кота в мішку? Люди вибирають кого? Тимошенко, Порошенко, Ляшко і так далі. А кого вони туди насують мішок? Знаємо і бачимо. І знову рейтинги ростуть у Тимошенко. На яку ставить Росія?
як говорить Столярова, і опозиційний блок, то за що наші діти там гибнуть в окопах, щоб от це опять оце усі оці, які на роботу не ходять, поприходили до влади. Два дня немає ні Савченко, Тимошенко не ходить у Верховну Раду. Сьогодні не було, вчора на вечірньому засіданні не було. А попробуй нам не прийти на роботу. Що це за депутати? І немає ніяких мір до їх немає прийняти. Дякую вам за запитання. Тут уважні глядачі. Такі, ні, я вам скажу, що вам експертів не треба. І коли у вас є такі глядачі, все розкладено по поличках. Так що і подивилися. Це дійсно так. Так вчора гість в ефірі сказав, Юлія Володимирівна. Дуже гарний виступ. Трошки побула вчора, вибачте, виступила. І по справах Надії Савченко вчора не було. Але сьогодні я читала, більш детально не бачила, що вона в Європарламенті. Ну, прекрасно. Нехай європейці ще познайомляться. Українці вже добре познайомилися із Савченко. Тому, але їх не було, це правда. Так. І не тільки їх. Ну, давайте так, щоб всі, по всіх фракціях насправді, для того, щоб не дійшли до парламенту. Не було кота в мішку, треба відкриті списки, дійсно відкриті списки, коли якраз голоси людей за ту чи іншу кандидатуру в списку, вони будуть формувати внутрішній рейтинг цього списку, і таким чином люди будуть впливати на вибір не лідери партії, не, скажімо, там Порошенко, Тимошенко чи ще хтось будуть впливати на формування списку, а люди через своє голосування. І тоді лідери будуть зацікавлені в тому, щоб в список потрапляли достойні люди, а не люди, які платять за те, щоб потрапити і бути депутатом. Знову ж таки, от таке коло зачароване виходить. Ну, такі різні дзвінки, бачите, абсолютно різні, кардинальні думки у глядачів. Таке наше суспільство. Да, це таке наше суспільство. Це такі в розріз. Дай нас просто кілька хвилин, щоб ми вже завершили. А у нас так по всім питанням майже. Розріз суспільства – абсолютно дві кардинальні точки зору. Ну, це правда. Це так. Але будь-яке питання зараз. Ми досить часто, розумієте, от в нас зараз так хитнувся цей маятник. Ми готові критикувати всіх і вся. І от ви правильно сказали на початку передачі про те, що нас підтримують і французький президент, і канцлер ФРН. Ні, я просто не люблю, коли говорять перше. Що у нас громадянська війна, у нас немає громадянської війни. Звичайно. Це нонсенс, це я не розумію, коли це в ефірі люди собі дозволяють телефонувати і це говорять. Ну, якщо у вас таке завдання стоїть, окей, ви можете це зробити за своїми сусідами, там десь обговорити. Це прямий ефір, у нас немає громадянської війни. У нас є військова агресія з боку Російської Федерації. І, ну, невже, у вас можуть бути різні точки зору, і вони всі є, мають право на життя. Але не ми це починали, стоп, ну. Це навіть смішно обговорювати. І друге, коли там починають люди маніпулювати. Ну, і починають говорити, що Київ теж не виконує. Ну, ми ж повинні розуміти, що люди, багато хто, особливо старшого покоління, за давньою звичкою, якби, користуються і засобами масової інформації відстежує і російські, а вони дуже прекрасно промивають мізки і говорять такі речі, які, можливо, інколи хотілося б комусь почути, і, можливо, такі речі і тиражуються. Ну, а ще через те, що рівень... Тут я розумію, теж можуть бути образи, і це я розумію, це боляче, гірко. Ну, через те, що падає рівень життя, впав, там у багатьох от люди. Але вони таки, знову ж таки, не і розуміють, вони таким що... чином, вони намагаються, ну, я розумію. Рівень життя впав через розумію. Агресію російську. Ну, насамперед. Я розумію, шановні глядачі. Ми завершимо. Вам, Василю, величезна подяка. Дякую за аналіз, конструктив. Василь Яблонський, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Ми завершимо. Завтра о 7:00 зустрічаємося вечора. Будь ласка, будьте з нами, не примикайте.